Зима, ожеледиця і травматизм. Саме так у цю пору року воно і буває. Ушкодження різні за складністю, кажуть травматологи. Проте однаково небезпечні, якщо вчасно не звернутися за медичною допомогою. Враховуючи те, що була благоприємна погода, менше снігу і ожеледиці, загальна кількість людей, які звернулися на травмпункт за медичною допомогою, становила десь 60 чоловік. От пройшов сніг, дощ, утворилася ожеледиця, кількість звернень в травматологічний центр збільшилося в середньому на 20%, тобто до 80 чоловік за добу. В середньому за ці дні було 61 чоловік травмованих. Падінням, звичайно, важко керувати, аби воно було менш травматичним, але запобігти йому треба намагатися. Підбирати взуття, щоб воно було на нозі зручним, фіксувало добре гумоково-ступневий суглоб. Це дивитися, щоб була підошва ребриста. Перед тим, як виходити, можна наклеїти на підошву чи лейкопластир, чи можна взяти в домашніх умовах, примотати до підошви наждачний папер. Щоб не було такого, щоб не було підошва не скользила по льоду. А найкраще подбати, аби організм мав резерви. Лише так можна уникнути складних травм під час падіння. Збільшити продукти харчування, які містять більше препаратів кальцію, вітаміну D, що зміцнюють кісткову масу. Тобто це, в першу чергу, це молочні продукти, на другому це морська риба, в загальному кажу, яйця, ну і морепродукти. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.